Південноукраїнський АЕС за три дні згоріло одразу три трансформатори струму, повідомив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Це призвело до більшого дефіциту електроенергії. За словами Харченка, судячи за все, пошкодження трапилося від спеки, тому один з реакторів вимкнули від мережі. А відтак аварія призвела до відключення високовольтних ліній в «Укренерго». Він додав, що через це лівий берег України останні два дні вкрай жорстко обмежений в постачанні електрики.